Наближається найсвітліше, найблагодатніше та найбільш шановане свято – Воскресіння Господнє. Оці стараються навести лад у будинках, випікають паски, малюють писанки. У повітрі вже витає святий, недоторканний дух Великодня. Ми зібрали думки пересічних тернополян про те, з яким настроєм і відчуттям вони святкуватимуть Пасху. Великдень зустрічаємо у бабусі в селі. Це наша така сімейна традиція. Ми їздимо до бабусі, там святкуємо, вранці святимо Пасху і снідаємо, настрій чудовий, святковий вже від сьогодні. На чистий четвер печемо Пасхи, м'ясо. В п'ятницю, як в нас заведено, йдемо до плащаниці, то нічого ми не робимо. В суботу доготовлюємо, і як в якому селі, це в нас в селі з вечора в суботу святять Пасху. Хоча я чула, що сьогодні, цього року буде в неділю зранку, на 6 ранку. От, тому це буде дуже добре. Прийшли зранку, встали, посвятили пасочки, прийшли і зразу поснідали. Пасха взагалі дуже дорого тепер взагалі. Я навіть не знаю взагалі, яке то свято того року, взагалі таке свято нам, слухайте, з тою війною, з тим всім, стільки пережиття, скільки загинуло, то все. Коротше, не годен ніяк, розумієте, ніяк не годен. А Пасха, то є наше любиме, так що ми думаємо, що буде все нормально. Я настрій, як завжди, піднесений. Справа в тому, що святкую, може, трошечки, я вже кожен раз по-новому, тому що я недавно вернулася з Криму, і там святкування зовсім по-іншому проходило. Мені треба знову ж поїхати до родичів, подивитися, як вони святкують, прийняти участь в їхньому святкуванні. А ви там жили в Криму? Так, я там прожила десь 6 чи 7 років і там працювала. І вже коли анексували Крим, тоді я вернулася, забрала дітей. Так що для мене це свято, скажімо, ще раз пережити по-новому. А чи маєте якісь родинні свої традиції, звичаї? Як ви святкуєте цей Великдень? Ви знаєте, зазвичай всіма звичаями заправляється наша мама. Ми з'їжджаємося всі до неї в село, Богу дякувати, що вона ще жива. І все, що вона скаже, ми все виконуємо. Побажання усім тернополянам, жителям області до Дня Великодня. Хочу побажати, перш за все, мирного неба над головою, це є саме головне на теперішній момент. Хочу побажати, щоб був радісний настрій усіх, щоб ці свята пройшли мирно, безтурботно і весело. Хочу побажати всім тернополянам, звичайно, і взагалі всім українцям, всім веселої, справді дружньої, щасливої Пасхи і солдатам нашим, щоб вони відчували нашу якусь турботу чи їхню в тилу, бо я знаю, ми також і Пасху заготовляли, і всякі смаколики для них передавали, тому і для них, я надіюсь, буде свято. Я хочу побажати всім, щоб якнайскоріше та війна кінчилась, щоб наші всі поприходили, дітки, щоб більше ніколи тої війни в нас не було. Терпіння, щастя великого. А терпіння, бо в нас часи зараз такі досить складні. Але я думаю, що все у нас буде добре.